пока начал разбирать, сейчас сважим одну нерозібрану, один задній окорок, один задній окост. Ради інтересу, який був вес. Бо вес був, я так розумію, не маленький, і я по задньому окороку без ножки определю вес. А ну, Санька, давай вбок. Давай, може, я сам. Ні, давай, ти бери там, так. А, давай покажу, що там нулі. Зачем ты сам выпажешься? Он уже мог это тесты. Ну, в районе 300 кг, а может даже 300 было у свинки. Вот это моя 11 по счету. 11 свинка по счету. Сегодня открыли другий десяток, 11. Ну, правда, здоровенько. Я и думаю, здоровенько ради интереса. Да, в районе 300, может там плюс-минус, ну, тяжело. И мы сейчас перешли разбирать ее сюда. Мы перетягиваем все сюда, там обшмаляли, и перетягиваем ее сюда, и тут уже разбираем. Санька уже хлопает, и мы тоже хлопаем. Так что тут разберем, и потом покажу, какое сало, что все это. Ну, вам то оно сейчас, наверное, будет, а мне еще надо трошки маляхать. И тут немає мух. Муху побачив, вспомнив, що тут мух нема. Тут нема мух, тут прохладно, там жарища, і мухи зелені, і разні. А тут ось, не спіша. От, і розібрався. Грубо говоря. Ну все, ось. А так розібрав акуратно. Ось самі косточки. Вирізані, порубані. Галяшечки. Вирізочки, два окоста, теж вирізані від пески, а шея одна половина, ребра, лопатка або лопатка вирізана, а шея друга половина. А шейка, якщо брати два штуки, скільки в нас в двох половинках? 10. 10 кілограм у двох шейках веса, ну, двох половинах. Це без коски, то есть шеек без коски 10 кг. Лопатки без коски, без ничего, сама мякоть 7,5 кг. Ну а задки ви бачили. І зараз от починаю. Ложу досточку. Я весь процес не показував. Во-первых, ми спішимо, во-вторых, як знімаєш, багато времени теряєш на съемку відео. Це треба підготовитися, хтось знімає, я должен вирізати, обрізати. Ну, тобто хтось должен бути свободен. А у нас всі зайняті, тому ну, не до съемки. Хай я якось зніму, нормальна погода, і рано утром вийду, щоб мухи не було на дворі, і в бойні зніму. Тут не зовсім удобно ходити, ще Сашко, я і жена, і міста на все не вистачає. Поїхали, поїхали, родні мої катанці. Зараз покажу на спині, яке, ну я думаю, 300 кг не менше в ній було вес. Сало на спині. Спина, спина. От. Давай, якщо надо, давай попробуй. А так ти їж, так? От спина. Вторая половина спини. Я зразу так черги, щоб не було довго. Черги. Черги. Все. Поїхали. Сюда я. Сюда я. Сюзанна. Вот так. Так, так. Давай спину надели, ящик, а ты? Правильно.
спинка рубленая. Сюда и она остывает. Задний окос. И задняя. Так, і зараз я вам розкажу всі ціни, хто додивився до цього періоду. Всі ціни, бо я тоді сказав ціни, сказав тільки на сало, що 125, дай. Сало з прорізі 125, галяшка. 59. Вилізка. 140. Ребра. 110. Лопатка. 130. Задній окос. 130. Голова. 25 гривень. Вся мякоть 130. Голова 25. 25 за кілограм. Ножки. 10. 10 гривень одна штучка. Обрізки. Обрізки. По чому? По 20. Там один мені, ну він видно, що не знає, каже, обрізки собакам дають. За обрізок ковбаси ділають. Уважаємий. Собакам дають. Сало, ну ось отаке обичне біле сало. По чому? 60-70. Ну 60. Бачите, я тільки що на десятку скинув. 60. Ну а сало з проростом 125. Сало возле шеї. Те, що треба запікати. Ну так, немає. 40-45. 40-45. Ось отаке сало, зараз я вам покажу. От возле шеї. Я його так беру. О, шия. Ось возле шеї обрізаю. Ось отак. Такий гузик. Ось. Оце 40-45. Кладу його сюди. Отдельно. О, яке. Це в нас є любителі на таке. Ціни, я ж кажу, ціни я не піднімав. Я знаю, багато попіднімали цен. Взагалі. Є сцени космос. Ну, я вирішив з самого початку, ще як почалась війна, ціни не міняємо. Держимо такі ціни до максимуму, ну, до окончання війни. А там вже будемо, як стабілізується ситуація, там вже видно буде, по чому, що як, правильно? Ну, у нас вже у нас. Да. Ну, воно все тут пригає. Ну, ми поки держимо мастюку. О, 40-45 на запікання. Люди беруть. Сюди. Ось такі бувають, стаються ошметки, я їх не викидую. Шкурочка м'яка. Говорить о том, що пік хорошо. Сюди. Сюда. 11 штука лично мною заделана. Я вже настільки привик, що вже, ну, рука трошки набувається. Раніше якось вставав за шкон, щось ходить, тачку солому грибе. Молодець, шоркай. Так, подчерьовок. На подчерьовок треба, щоб нож був гострий. Ще повністю не остиг. Ну, він тут зараз достигне. Поэтому не спіша. Я не вмію там шук-шук-шук. Легенько. Раз. От себя, як Андрій казав, на себя. От себя, на себя. От себя, на себя. І погнало так. Быстро не получается, но тем не менее. И потом
Це ж мої фішки, як я роблю для себе. Ой, як приклад. Так, на такі, давай, на уві. Кочерюк. Дивлюся, що місто свободне є.
надо. Ну что туда еще? Все, не надо ничего. Все, друзья, всем спасибо за внимание. И всем пока.